надзвичайно важливе питання. Закривають поштові відділення по селах. Для багатьох людей поштальйон – це лучик в кінці тунеля. Це зв'язок із зовнішнім світом. Для людей старшого віку, для хворих людей, в яких батьків немає. Поштальйон – це можливість поспілкуватися, дізнатися новини, отримати пенсію, отримати щоденну газету. Під приводом економії закривають пошти. Як вижити в тому селі? Школи позакривали, ФАПи позакривали, дитячі садки позакривали, вже й пошти хочете закривати. Тому ми вимагаємо відкривати пошти, ФАПи, дитсадки, а не закривати, щоб було. Дякую.